В одному із барів Гайдача відпочивала весела компанія. 31-річна жінка, яка приїхала у рідне місто з Києва побачитися із рідними, захотіла вийти на вулицю. З нею пішов хлопець. Наступного дня тіло дівчини з ознаками насильницької смерті виявив її рідний брат. Проведеними мероприятиями, а також судебно-медицинської експертизи, встановлено, що дівчина була ізнасилована і задушена. Оперативні працівники, проведя всі необхідні мероприятия, установили, что с ней находился 23-летний парень одного из районов Гайдача. Підозрюваного хлопця затримали. Про події того вечора він згадує неохоче. У мене шок був, я злякався. І пішов додому, так? Взяв її сумку, хотів дати її подружці, попросив свого товариша, щоб він її знайшов. Він її не знайшов, обходив усе, не знайшов. Ми сіли на машину і поїхали. При обшуку правоохоронці виявили у підозрюваного особисті речі вбитої. Її золотих прикрас у нього вже не було. На наступний день золоті ізделя він здав в один із ломбардів, за які отримав 6,5 тисяч денежних средств, які в цей же день пропив зі своїми двома друзями. Раніше підозрюваний вже мав проблеми із законом через крадіжку. Нині на нього чекає більш суворе покарання. За скоєне законодавець передбачив відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років або довічне ув'язнення.